Політика.ua на каналі Рада. Вітаю. Говоримо про медичну реформу. Це питання обговорюємо разом з народним депутатом України і заступником комітету з питань охорони здоров'я Тетяною Донець. Пані Тетяно, вітаю вас у нашому Доброго ефірі. Дня. Отже, незважаючи на те, що було багато безліч критики щодо медичної реформи, все ж таки вона в дії. Перший етап її розпочався, а саме укладення договорів. От як ви, власне, оцінюєте цей процес? Це насправді якби багато критики було, але дуже мало людей читали сам закон. Да? Насправді багато того, що говорять, це є неправдою. Багато того говорить, що медицина буде платна, за даним законом медицина не буде платною. І на сьогодні це є головним для всіх мешканців України. Що стосується першого етапу, ми його почали. А насправді він такий ще є технічний, оскільки, наскільки я знаю, там не було інформації на цьому тижні, але коли реформа стартувала, то, на превеликий жаль, саме програма забезпечення, сам софт, він не пройшов КСЗІ. КСЗІ – це сертифікат безпеки, скажімо так. Коли вводили в е-декларування, там кілька років тому, то був такий достатньо великий скандал з тим, що якби не пройшла система, вона є небезпечною. Mm-hmm. На сьогоднішній день те, що говорить МОЗ, це те, що в системі поки що немає хвороб, немає діагнозів, і вони вважають, що такі дані, як паспорт, ідентифікаційний номер, вони не є такими тактильними. Я з цим не погоджуюсь особисто. Да? Ми таку ситуацію маємо у Львові, бо Львів офіційно прийняв позицію, що вони не будуть заповнювати декларації, поки КСЗІ не дасть угоду, електронну форму вони не будуть їх вносити, поки не скажуть, що це безпечна, безпечна і софт. Угу. Деякі регіони погоджуються, маємо Львів, який не погоджується. Але насправді дійсно все стартувало. Маємо розуміти, що є там теоретично там 3 місяці, поки є договори, це час на договори. Але якщо людина не заключила договір, в цьому немає нічого страшного. Тобто там в цьому році насправді буде фінансуватися і так медицина, і так як вона фінансувалася раніше. Тобто, наскільки я розумію, це все буде здійснюватися під час перехідного періоду аж до 2020 року. Так, да, головне, що якби нічому не лише, це все рівно важливо робити. Да? Ми розуміємо, що достатньо важко буде впровадити це там в сільській місцевості, в теорії, там що немає інтернету, немає комп'ютерного забезпечення. Ми розуміємо, що це найважчий такий етап, да, це людський фактор. Але ми так чи інакше ми маємо все ж таки переходити від паперової форми в електронну форму. Да? Бо на сьогоднішній день, на жаль, в Україні багатьох реєстрів немає. Да? Ті реєстри, які є, вони дуже відрізняються, наші дані від даних ВОЗу і від фактичних даних захворюваності, яка є в Україні. В цьому є велика проблема. І коли ми говоримо, що ми переходимо в електронну форму, да, і що в тебе буде там особистий лікар, то ми розуміємо, що він буде вносити твої діагнози. І таким чином, я сподіваюся, що також зараз МОЗ замовить ще кілька реєстрів, да, і ми все ж таки будемо мати реальну статистику по Україні захворюваності. Mm-hmm. Єдине, що треба розуміти, щоб Кабінет міністрів був готовий це признати, оскільки якщо ми зараз говоримо, що у нас там є захворюваність 30 тисяч, а насправді вона може бути 300 тисяч, і країна має бути готова назвати ці цифри і сказати чітко, скільки ж вона може профінансувати. Багато хто говорить про страхову медицину, да? І от всі критики цієї медичної реформи, вони говорять, Україні потрібна страхова медицина. І як ми могли впровадити цю реформу, вона ж порушує там 49 статтю Конституції. Так от я хочу зауважити, да, що насправді цей закон, який сьогодні діє, там немає платної медицини. І він є, і він може допомогти в переході до страхової медицини. Тобто мова йде навпаки, гроші за пацієнтом, безоплатна медична допомога. Ми говоримо, що якби що за пацієнтом, що таке гроші йдуть за пацієнтом. Вони точно йдуть по тарифу, який прорахований. Що таке страхова медицина? Це гроші, які сплачує страхова компанія. Тобто гроші, які йдуть за пацієнтом по тарифу. На сьогоднішній день в Україні немає тарифу. Тобто за всю історію незалежності України було, напевно, там 20 законопроєктів про страхову медицину, але жодний законопроект не містив фінансового обґрунтування, і жодний законопроект ніколи не говорили, скільки буде коштувати страхова медицина. Якщо ми беремо Європу, наприклад, да, то ставки приблизно там 7%, 15%, в середньому, да, по Європі, це скільки працівники роботодателі, вони платять в страхові внески. Тобто тоді ми говоримо, що якщо ми говоримо про таку страхову медицину, як в Європі, то ми дійсно говоримо, що 49 статті Конституції має не бути, тому що платить вже не держава, є нарахування на заробітну плату, де платить і працівник, і підприємство. Да?
Скільки це буде в Україні? 5% чи 25%? Ніколи за всю незалежність не враховувалося. Ніколи це не рахували. Бо як ми можемо сказати, скільки потрібно на ліки, наприклад, да? От скільки потрібно ліки, порахувати можна, бо у нас є нозології, ну, тобто захворюваності. Ми розуміємо там продажі аптечні, що продається в аптеках, які кількості, це все можна порахувати. Але коли ми говоримо про те, що треба порахувати тариф саме в лікарні, то цього було зробити неможливо, тому що ніхто не рахував сам тариф, з чого він має складатися. Сьогодні, за даним законом, ми це порахуємо, і потім, декілька років, да, ми можемо прийти до діалогу, хто ж буде платити? Держава, працівник, роботодавець, хто буде платити? Да? Бо я кажу, що в принципі, в багатьох країнах світу це все ж таки лягає на плечі працівника і роботодавця. Чому про це ніхто не говорить, хто так ратує за страхову медицину? Я говорю, сьогодні готові люди платити ще 7 чи 10% своєї заробітної плати? Чи готові сьогодні роботодавці? Мабуть, з нинішньої зарплати не дивіться, зовсім. Дивіться, чи готові роботодавці ще платити 7 чи 10%? Да? Бо коли ми говоримо 15% сплати, то це 7 і 7. І там немає слова «держава». В цьому є правда. Так, ми говоримо, страхова медицина, вона не є безкоштовна. Страховане за хтось має платити. Хтось має платити або людина, або підприємець. По світу це і. Так чому ж ніхто не говорить, що ми за страхову медицину? Ми вважаємо, що нам треба переходити до 49 статті, бо це дві сесії парламенту, да? Що нам треба її відміняти, бо ми будемо в страхову медицину, це коштує стільки-то, люди будуть платити стільки-то. Чому цього ці всі, хто проти цієї реформи? Чому ці люди не говорять ці речі? Бо сьогодні це є непопулярним, а слово страхова, у нас такий як синонім, знаєте, буде гарна медицина. Ну це не зовсім так. Що ми сьогодні робимо? Да? Ми говоримо, що окей, посчитали тариф, скільки має заробляти, щоб мати достойно оплачувану працю, сімейний лікар чи педіатр. Це порахували. Принаймні це вже пораховано. Це пораховано, да. Більш за те, в законі ми прописали, що має бути два тарифи на первинні ланки. Це тариф, скільки держава платить самому лікарю. І скільки буде стоїти додаткове обстеження для людини, скільки також будуть стоювати. Ми поділили цей один тариф на два. Подивимося, як зараз це буде поділятися, але це вже робота МОЗ, а не парламенту. Я вважаю, що комітет Верховної Ради свою роботу зробив фахово. Ми дуже плідно і дуже важко працювали над цим законом. Принаймні, от дивіться, Міністерство профільного з питань охорони здоров'я, такі, знаєте, більш такі вже позитивні настрої. От, власне, ви зробили свою роботу на законодавчому рівні, реформа стартувала. І от, власне, у нашій студії заступник міністра з питань охорони здоров'я Роман Ілик говорить про те, що на сьогодні вже 65% комунальних закладів приєдналися до цієї електронної системи. Давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу ще. За цих буквально кілька днів більше ніж 300 тисяч осіб уклали такі декларації. І якщо така динаміка буде, а ми впевнені в тому, що вона буде більшою, що щодня ми будемо мати до 40-50 тисяч таких укладених декларацій, то от, власне, на кінець року ми десь вийдемо на ті прогнозовані міністерством показники, на які ми розраховуємо. Тобто маємо до кінця року вже вийти, згідно такої статистики, яка відбувається буквально останні тижні, да, з 1 квітня, на прогнозовані показники. Навіть дані якби, там, на там, 2-3 число, да, тобто ми говорили вже про те, що в базі є там десь приблизно 13 тисяч лікарів. Тоді вже, динаміка вона справді є. Я кажу, що головне на сьогодні зрозуміти, що ця система дійсно вона є безпечна. Я кажу, щоб ми не мали таких регіонів, да, як Львів, тому що цю проблему треба вирішувати. Головне, щоб дійсно є такий нюанс, да, що сам центральний орган виконавчої влади, це агентство здоров'я, да, будемо говорити, ЦОВ, вони були зареєстровані, на жаль, 30.03, а реформа стартувала в нас 1.04 фактично. Да, але через саме цю структуру має в державі пройти 8,5 мільярдів. На сьогоднішній день там є виключно керівник, там немає навіть бухгалтера. Ми говоримо, що мають за рік, ми маємо пропустити 8,5 мільярдів. Да? Тобто технічні проблеми є. Але дивіться, але це нормально. Не буває так, щоб починали якийсь процес і все було без сучка і без задорінки. Так не буває. Да? Тобто технічно є. Я вважаю, що ці 3 місяці старту, да, там, такого технічного, я думаю, що ці всі питання МОЗ, я сподіваюся, зможе вирішити. Да? Я сподіваюся, що за тиждень, на наступному пленарному тижні, є такі сподівання, що, можливо, ми отримаємо міністра охорони здоров'я. Бо в нас є 3 вакантні посади на сьогодні в країні.
І я сподіваюся, що от, ну, є такі предпосилки, що можливо на наступному тижні пленарному все ж таки парламент проголосує, щоб вона була не в ВУ. Тобто Уляна Супрун буде не в ВУ, а буде міністром. Ми не говоримо про, поки що про кандидатуру, йдуть консультації, але ну, є такі сподівання, що можливо на наступному тижні все ж таки вакантних місць в Кабінеті міністрів вже не буде. Ну, було б гарно, щоб це зробити все ж таки до травневих свят, бо три тижні парламент не буде працювати. Да? Я думаю, що дай Бог, що встигнемо, якщо ні, то можливо перша пленарний тиждень. Тому що, на мій погляд особистий, впроваджувати реформу має людина, яка на себе особисто візьме відповідальність, і це має бути міністр. Тобто, добре, ми прізвище не озвучимо, але так чи інакше, навіть та ж сама Уляна Супрун, яка, по суті, розробляла цю реформу. Ну, дивіться, я тут можу не погодитися з вами, бо той законопроект, який був поданий сам МОЗом, Кабінетом міністрів, він був повністю переписаний комітетом парламенту. Якщо ви пам'ятаєте... Тобто тут більше було законодавчої ініціативи, да, те, що тобто, ми сьогодні вони маємо. Запропонували, да, і нам вдалося повністю його переписати. Ну, дійсно повністю, бо якщо ви згадаєте, тоді дійсно там була і платна медицина, ну, там багато було таких речей, які були на сьогоднішній день в країні, їх ну, не можна було... Втілювати у життя на сьогоднішньому етапі. Тому, коли ми говоримо про сьогоднішню реформу, то сьогоднішня реформа – це заслуга парламенту. Бо реформа у нас впроваджується по закону, який повністю написав, народні депутати написали. Ми його повністю за два тижні повністю переписали, переробили і зробили його тим законом, який сьогодні захищає громадян України. І не допускає платної медицини. У нас є, всі говорять про те, що колись там буде приватизація чи продаж лікарень. Да, у нас сьогодні є мораторій на продаж лікарень. Сьогодні ми маємо говорити про те, що для того, щоб навіть здати квадратний метр в лікарні під оренду, то це робить не лікарня, а це робить там, ну, місцева рада. Тому ми говоримо, що коли зараз кажуть, що буде розбазарювання, там, розкрадання, розпродаж сфери охорони здоров'я, то це не так. На сьогоднішній день за діючими законами це зробити абсолютно неможливо. І я дійсно дуже сподіваюся, що перший крок реформи він буде вдалим, що люди ну, відчують різницю. Я щиро сподіваюся, що якби зарплата лікарів вона буде зростати. Чому? Бо, да? Бо коли лікар це ФОП, і до нього приходять 2000 пацієнтів, він розуміє, скільки він заробляє. Да? Коли ми говоримо, що все ж таки лікар, там, терапевт чи сімейний лікар, він працює в лікарні. В комунальному закладі. Да, то кошти вже йдуть не на лікаря, а кошти йдуть на лікарню. Це комунальний заклад. Да. І вже тоді головний лікар, вирішує, да, і тоді вже, да, лікар головний говорить, скільки буде зарплата цього терапевта. І теоретично ми розуміємо, що вона може бути більше, вона може бути менше, вони можуть рахувати по кількості людей, ну, тобто вони, як вони це будуть робити, тобто на пацієнтах невідомо. Це не відобразиться, по суті, а от самі лікарі, хтось може отримувати більше, хтось може менше, так? Так. Дивлячись від того, як ну, він зареєстрований. Тобто якщо він в комунальному закладі, то є питання, як вирішить, ну, керівництво. Коли ми говоримо про те, що він все-таки як приватний, ми розуміємо, що зараз буде ну, і перед Новим роком дуже багато людей отримувало ліцензії, щоб вони могли працювати окремо. За підрахунком МОЗу ми розуміємо, що якби там невигідно одному винаймати приміщення, а вигідно, коли там 2-3, там 4 там, лікаря. Винаймають одне приміщення, тому що якби мають бути общі зони, да, там має бути якийсь помічник, має бути медсестра, і тоді це стає достатньо вигідно. Тобто, ну, якби мати все для одної людини, ну це дійсно якби там ну, фінансово не зовсім вигідно, але я розумію, що вони будуть так. Скажімо, там маленькі такі робити. Пані Тетяна, але дивіться, реформа в дії, от зараз ми підписуємо ці угоди. А от, власне, коли ми вже почнемо відчувати на собі, що реформа діє? От, підписавши угоду, по суті, вже на тебе держава перераховує гроші? Чи це розпочнеться вже з липня місяця? Який механізм перерахування грошей? Дивіться, якби, поки що є старт, да, тобто, в цьому році за кожного пацієнта, який заключив контракт, гроші будуть перераховані і гроші в бюджеті закладені. Я думаю, що для багатьох, ну, там, багато людей, які були невдоволені своїми там, місцевими лікарями, вони можуть обрати іншого. Ну, тобто є така можливість тепер уже обирати. Так, тобто у багатьох була ну, така питання, окей, а як заповнити декларацію, якщо там, в мене немає прописки, наприклад. Да? Тобто ну, це було питання переселенців, тобто не потрібно вказувати прописку, ну якби в самій декларації, це на неї ніяк не впливає. Ну, ще зручно, якщо в цьому районі знаходиться лікар, щоб вона зрозуміло, їхати, що так. Все рівно люди будуть обирати тих, хто є ближче. Це абсолютно зрозуміло, це ж ну, терапевт, він, ну, ви не маєте їхати ну, там, до, в інший кінець міста. Так, багато людей говорить про те, що а як буде далі? Бо насправді це якби ну це ж це такий маленький старт. Це навіть там ну можливо менше ніж 10% від тієї реформи, про яку ми зараз говоримо. Да, і ми говоримо, що на це піде реально декілька років.
ми будемо його дуже поступово впроваджувати. Але дуже важливо, що терапевт вам буде писати направлення, ви можете вибрати там в країні, да, любого там офтальмолога, ну, наприклад, якогось більш вузькопрофільного лікаря, ви можете обрати також любого. Але ви дійсно для цього маєте прийти спочатку до свого терапевта, а потім звернутися далі. Всі говорять, це неможливо, це нереально, будуть великі черги. Але вибачте, коли працює також страхова медицина, ви ж також не йдете без направлення. Це є нормальною практикою во всьому світі. Ну і дивіться, власне, людей також хвилює питання, да, поки буде оцей перехідний період, поки міністерство підраховує, визначається з тарифами, скільки буде коштувати та чи інша медична послуга. Бо, наскільки я розумію, якби ми притримуємося цієї ж системи. Єдине, змінюємо, що пацієнт приходить до терапевта, терапевт там каже, здає аналізи або відправляє тебе до вузькопрофільного спеціаліста, ідеш далі, потрапляєш до іншого вузькопрофільного лікаря. Безкоштовне обслуговування у нього залишається. Так, на сьогоднішній день ми говоримо, що немає в Україні ніякої платної медицини. Є перелік Кабінету міністрів платних послуг, він дуже маленький, це пластична хірургія, стоматологія частково. Ну, тобто він дуже маленький, але він був і до впровадження цієї реформи. Тобто нічого страшного не сталося. На сьогоднішній етап, я хочу наголосити, немає платної медицини. Всі говорять, там порахували тарифи, вони якісь шалені, вони якісь великі. Да, ми маємо говорити, що їх поки що рахують. І їх рахують для держави, скільки держава має сплачувати, а не для пацієнтів. Заступник міністра з питань охорони здоров'я також у нашій студії говорив про ці тарифи. От, власне, давайте послухаємо його коментари з цього приводу. Визначений перехідний період до 2020 року. І я ще раз хочу підкреслити, щоб ніхто не лякав людей про те, що раптом стає щось платне, що з'являються якісь додаткові оплати. Та модель, яка діяла, вона є чинною до 2020 року. З 2020 року повинні бути по капітаційній ставці визначені єдині тарифи по всій Україні. І тоді в рамках цих визначених тарифів вже буде вирішуватися питання, за що людина буде платити. І якщо буде платити, які компенсаторні механізми можуть бути включені для того, щоб ця оплата була мінімальною. Тобто єдині тарифи по всій території України з 2020 року. Якщо ми говорили про те, що зарплати лікарів можуть відрізнятися, якщо там лікар-підприємець або він працює в комунальному закладі, да, то ці тарифи мають бути чітко визначені для по всій території України. Вони мають потім бути законодавчо підтверджені. Має бути якась правова основа для того, щоб законодавчо були закріплені ці єдині тарифи. Я думаю, що це не законодавчо, це, я думаю, що будуть на рівні актів кабінету міністрів. Так. Міністерство. Але ж ми дивіться, Ігорю, що ми все рівно говоримо, що потім те, що сказав Роман Ілик, що можливо, в 2020 році що частково буде платити держава, частково буде платити хтось. Оцей хтось, да, це ж не обов'язкова людина. Можливо, той же підприємець, про якого ми згадували. Ну, дивіться, ми говорили про те, що можливо, в 2020 році ми скажемо, да, ми стартуємо страховою медициною. Фактично, да, є розроблений тариф, є розуміння, скільки всього в державі потрібно мати коштів, чи справляє, що може платити держава, що держава платити не може. Да? Насамперед потрібно порахувати по суті ці тарифи, щоб далі стартувати, що робити далі. Тому що там, що може держава покрити сама, що вона може покрити не сама. Але сьогодні ми просто говоримо, знаєте, про майбутнє, до якого ми колись прийдемо, да? А люди жахаються сьогодні. Принаймні сьогодні держава сказала, що терапевта вона оплачує вам. Дивіться, візит вона терапевта. Оплачує сьогодні абсолютно все. Ну якби да, те, що вона як говорить держава, да? Ми не можемо говорити, що сьогодні дійсно там абсолютно безоплатна медицина. Да? Бо люди там доплачують. Це існує, але фактично, да, там вони цього робити не мають. Да? Коли ми порахуємо, скільки потрібно, ми зрозуміємо, скільки оплачувала держава, а скільки було в тіні. Бо сьогодні реальну цифру, скільки є в тіні, ніхто ж не може назвати. Це також є проблема, да? Коли будуть пораховані всі тарифи, ми зрозуміємо, я думаю, що до цього часу будуть розроблені всі реєстри додаткові, да? Ми будемо розуміти, скільки нам потрібно на онкологію. Там скільки на серцево-судинні, да? Бо на сьогодні ми дійсно ми розуміємо, що ми онкологію покриваємо відсотків на 30 в Україні. Да? Але тоді ми будемо чітко розуміти, що окей, 30 може покрити держава, остається ще там 70. І тоді ми впроваджуємо страхову і поділимо цей тариф між кимось і кимось. Да? Але це майбутнє. Зараз ми з вами просто гадаємо на кавовій гущі, тому що спочатку треба розуміти, бачити цифри. До цього часу ми зрозуміємо, як розвивається Україна. Я сподіваюся, що там. В 2021 році ми будемо набагато багатшою країною, ніж ми є сьогодні.
І тоді ми зможемо виходити з тих даних, які на той час будуть. Сьогодні ми просто, я говорю, гадаємо на кавовій гущі. Цього робити абсолютно не потрібно, бо це людей жахає, кажу. Бо коли МОЗ подав свій законопроект, де є платна медицина, вже півроку ми всі говоримо про те, що немає платної медицини, да, але все рівно... Але це питання досі обговорюється, скептики говорять так, про те, що... Але страх, він є, да? Але дійсно ж тарифи треба порахувати, да? Дійсно, якби там... Можна говорити, що можна бути в палаті простій, а можна бути в палаті покращеній. І ви тоді можете доплачувати за цю пацієнт покращену. Пацієнт дуже може вибирати сам, але доплачувати за це. Да. Але тариф у нас є такий, а зверху ви можете там, ну, там, додатково заплатити якісь кошти. Угу. Ну, саме головна задача цієї медичної реформи, що стартувала, це до кінця року оформити ці договори і медичним закладам приєднатися до цієї електронної системи. Дивіться, я думаю, що вона набагато більша, да? Тобто, ну, самі завдання, у нас має все ж таки гарно працювати і софт. Я сподіваюся, що він буде вже більш ширший, що на початку наступного року ми зможемо не лише мати картки, а мати в них діагнози. Я сподіваюся, що там в наступному році ми вже будемо там розуміти, угу, які у нас мають бути там і реєстри, і, ну, і все інше, да? І що ми, ну, і поступово-поступово ми будемо все ж таки йти до сучасного, скажімо так, світу. Дякую за розмову. Тетяна Донець, народний депутат України, заступник голови комітету з питань охорони здоров'я, була гостею нашого ефіру. І дякую, що були з нами. Залишайтеся і далі на парламентському. Побачимось.